На перерві після другого уроку у школі номер 53 оголосили про термінову евакуацію. В одному з коридорів учень 9 класу розпилив у повітря газ із перцевого балончика. Вчителі кажуть, відреагували оперативно та одразу вивели дітей на вулицю. Діти вийшли організовано, але во время того, як ми виходили, вже деякі діти починали жалуватися на погіршення самочувствия. Спочатку троїх дітей госпіталізували. Их сопровождали работники школы, потом еще четверых. Школа, мы открыли все окна, проветривалась. В это время все дети находились на свежем воздухе. До класів діти повернулися вже за півтори години, а тих, хто скаржився на погане самопочуття, доправили до обласної дитячої клінічної лікарні. Тут школярів оглянули та надали їм першу медичну допомогу. Лікарі кажуть, наразі життю та здоров'ю учнів вже нічого не загрожує. Один тільки дитина був очень напуган, его состояние было средней тяжести, было головокружение, бледность кожного покрова. У остальных было такое, ну, будем говорить так, легкое покашливание, но и то оно очень быстро все стабилизировалось. Главное, это был, кроме всего прочего, испуг. И когда дети были госпитализированы, помещены в палату, у того ребенка, у которого было худшее состояние, проведена внутривенная инфузия жидкости, состояние абсолютно всех стабилизировалось. За попередньою інформацією, газовий балончик дев'ятикласник знайшов на вулиці по дорозі до школи. Згодом з його допомогою вирішив пожартувати у навчальному закладі. Наразі справу хлопця передали до поліції. В діях хлопчика вбачаються ознаки злочину за статтею хуліганство. Однак хлопцю 15 років, тому він не є суб'єктом вказаного злочину. І я вважаю, що ми будемо розмовляти з батьками хлопчика для того, щоб, можливо, їх до відповідальності. Вчителі кажуть, скоріш за все, учень скористався ним лише з цікавості. Пояснюють, на обліку у поліції він не перебував та агресивною поведінкою не відрізнявся. Юлія Звягінцева, Максим Клименко. Новини 51-го.